Ще весною цього року я у взаємодії з Комітетом по протидії і боротьби з корупцією, з громадськими діячами, створили неформальну робочу групу, яка має на меті визначати найважливіші антикорупційні законопроекти кожного пленарного тижня. В останні тижні минулого сесії ми змогли вже продемонструвати з того приводу великий поступ, і нами було прийнято рішення, щоб ми перед кожним пленарним засіданням оголошували найважливіші антикорупційні законопроекти, які є прерогативними і без прийняття яких буде загальмований не тільки лібералізація візового режиму, а буде загальмований просто поступ України до успішної держави. І я хотів би наголосити, які найважливіші законопроекти наша робоча група розглядає на цей тиждень антикорупційні. В першу чергу це, звичайно, 2087А, це про державні закупівлі, про приведення їх до міжнародних стандартів. Це один з базових, важливих законопроєктів, і він стоїть вівторок, один з перших, і хотів би в ньому закцентувати увагу і громадськості, і журналістів. І наступні, дуже важливі законопроекти, вони стоять на четвер. Один з них стосується конкурсної комісії стосовно обрання спеціального антикорупційного прокурора. Без початку роботи спеціального антикорупційного прокурора фактично не зможе повноцінно працювати антикорупційне бюро. Ці між собою установи надзвичайно пов'язані. І тому це буде одне з принципових питань на четвер. Я звернувся до голів усіх фракцій з проханням, щоб висовували в цю конкурсну комісію не політичних активістів, не членів політичних партій, а відомих, незаангажованих громадських діячів, в тому числі і міжнародних експертів. Я хочу сказати, що всі політичні фракції фактично змогли зробити таке висунення. Комітет розгляне всі ці подання, і в четвер ми будемо розглядати це питання і теж велике звернення до громадськості, щоб була підтримана наша ініціатива, щоб ми обрали чесну, незаангажовану корисну комісію, яка відповідно зможе обрати спеціального антикорупційного прокурора. Також в четвер буде розглядатися проект постанови про визначення кандидатури до складу конкурсної комісії з відбору посад членів Національного агентства з питань запобігання корупції. Це питання вже вирішено комітетом. Вже є пропозиція і запропонований комітетом, як вам, напевно, відомо, Сущенко Володимир, це є професор Києво-Могилянської академії. І ми вважаємо, що це питання надзвичайно важливим буде для розгляду в четвер.